В Ужгороді, в музеї, в старому селі людно. У будинках 17 століття знову горить світло, а вулицями ходять колядники. У середині старовинних будиночків накриті столи. Квасоля з сливами, капустяник, кукурудзяний хліб. А ще? Це в нас медовий такий пиріг, вкрашено, оздоблений. Кожен для різного свята має різну оздобу. Ну, це в нас є майстриня така в селі, яка тим займається. Це наш якби бичківський традиційний медяник, який навіть занесений тепер з літа до ЮНЕСКО спадщини. Так накрили стіл господині з Рахівщини. Не обійшлося і без традиційних голубців. Різдвяні в нас з грибами ідуть, як пісні. Ідуть із милайною, із кукурудзяною крупов. А колядники вже на підході. Свободнося Христу кумнити! Слово на слово! Заходьте! Із-за горочки та із-за дола ми колянички прийшли з Бичкова. Ми колядуємо святому Христу, святому Христу. Чути колядку і у сусідній хаті. Тут теж вже святкують народження Ісуса. Гостей зустрічають з музикою на вході у хату, а столи ломляться від традиційних страв. Якщо по-румунськи, то буде сланіна, кирнац, жумере, фанкурь, галуште, кості кукирнац, бринза, шидєтатфелю, шикарні кунук, ши плачинті куурда. А якщо по-нашому? Голубці наші маленькі, солотвинські, плачинти – це паляниця. Паляниці з вурдою і з бринзою разом, зеленню. Тут йде бринза, ковбаса наша традиційна, як ми робимо, сало і ці завиванці. Прославляти народження Ісуса у старе село з'їхалися 18 колективів з усіх куточків Закарпаття. Фестиваль «Коляди» тут започаткували ще у 2009-му. Останні 3 роки через ковід і війну захід не проводили. Цьогоріч традицію відновили. Це найулюбленіше свято для закарпатців, взагалі для містян і для області. Одне з унікальніших свят ми будемо проводити, тому що коляда – це є та духовність, це є та народність, яка дійсно нам надзвичайно потрібна. Бо, власне, війна і навчила нас цінувати історію, культуру та традиції. Учасники свята розповідають, важливо берегти давні традиції святкування, представили різні страви. І коляду в музейному селі теж можна почути найрізноманітніших мотивів, а ще різними мовами. А гості на свято теж приїхали звідусіль. Христос рождається. Христос страждається. Христос страждається. Організували тут і майстер-класи. На сцені концерт. Вулицями ходив вертеп. Гості свята переконують, все вийшло цікаве, пізнавальне та захоплююче. Дуже було цікаво подивитися на люльку, не на їжу, а там на люльку, на старі кроваті, на ткацький станочок. Ну, дуже цікаво. І дітям теж дуже подобається. Це така краплинка яскравості в такій дуже сірій, дуже сумній в зимі і взагалі. Тобто це така віддушина, можна послухати близькі серцю колядки, якось дух Різдва відчути, як би це дивно не звучало. Ну і, власне, окрім веселощей, коляди та смаколиків, гості фестивалю мали змогу ще й допомогти ЗСУ. На території музею встановили спеціальну скриньку для донатів на потреби 128-ї бригади. Хто страждається? Перемога буде! Вітаємо всю Україну з Рождеством Христовим! Утримуємо традиції! Держимося всі в курсі, в темпі! Колядуємо, радуємося Рождеству Христовому! Христос все рождає!